Як побудувати сонячну електростанцію та врахувати усі потрібні комунікації? Скільки висоток у Хмельницькому можуть прийняти у себе на даху сонячні панелі? Де знайти відповідну ділянку у громаді, аби вкласти гроші у зелену енергетику? Відповіді на ці та інші питання шукали активісти Хмельницького енергетичного кластеру в рамках проєкту «Громадська синергія». Запит на альтернативну енергетику він є. Причому з кожним роком альтернативна енергетика стає доступнішою по ціні і вона є дійсно конкурентною. Активісти спільно із посадовцями проінспектують дахи комунальних закладів та відповідні земельні ділянки в населених пунктах ОТГ. Після детального аналізу потенційні інвестори із області та навіть із інших країн зможуть обрахувати вартість вкладень. Ми бачимо, що в нас є досить велика площадь дахів незадіяних комунального значення чи територіальних громад ці дахи. І саме на цих дахах буде розміщуватися електростанція сонячна, де і люди будуть мати можливість викупляти свого роду як пай. До складу Хмельницького енергетичного кластеру входять більше ніж десяток організацій. Усі вони зацікавлені у створенні енергетичного кооперативу та реальних прибутків для підприємців. Багато хто говорить про енергокооперативи. Ми бачимо, що там сьогодні ставлять прибуткові, тобто дають частку викупляти в прибутковості приблизно 10%. Створення альтернативних джерел дасть можливість розвиватися середньому бізнесу. Дані дослідження будуть прописані в новій стратегії регіонального розвитку Хмельницької області, запевнили в адміністрації. Тетяна Москальчук, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини.